Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Зараз говоримо про посівну кампанію в Дніпропетровській області. Сьогодні в наших гостях Владислав Черчилль, директор Інституту зернового господарства зернової культури Національної академії аграрних наук України. Доброго дня. Слава, я вас вітаю. Ну що, розповідайте, на якому етапу зараз посівна кампанія? Я, перш за все, хотів всіх привітати з початком практично вже нормальної весни. Тепло вже наступає. Воно потрошки, значить, розгортається, і ми бачимо, що навіть і дерева вже починають бруньки набухати, і деякі квіти вже розцвіли, першоцвіти. І також розпочались роботи в полі. Значить, це відносно сроків, які, значить, на сьогоднішній рік можна сказати, що вони почались в середньому багаторічному. Це звичайні сроки. Зазвичай посівна кампанія, вона за середньобагаторічними даними, вона розпочинається десь з 3 по 11 квітня. А роботи в полі, це закриття вологи і підготовка ґрунту, вона розпочинається десь з 22 по 29 березня. Тобто так, і в принципі у нас на сьогоднішній день і відбулось, і повним мірою ми працюємо над посівом. Десь вже із ранніх ярових ми засіяли близько половини, чуть більше 40%. Це мається на увазі ярий ячмінь, дворучки ячменю, горох. Горох всього у нас планується по області посіяти 18 тисяч, і вже, десь близько 10 тисяч вже засіяно. Також ОВС, практично повністю посіяна вже яра пшениця, хоча у нас не дуже багато її сіють. Зазвичай у нас сіють десь близько 2000 гектарів, в цьому році заплановано 3,2, і це зрозуміло чому, тому що робиться акцент на продовольче зерно, а яра пшениця – це зазвичай це тверда пшениця. Незначні площі також заплановані і під ярий ріпак, які теж почали вже сіяти, десь половину вже ярого ріпака посіяно. Взагалом, ранніх ярових культур заплановано 165 тисяч гектарів, з яких 42% вже посіяно. Також хотілося сказати, що в цілому нам необхідно в області за весняний період засіяти 1 180 000 гектарів ярих культур. Більша частина із цього вона приходиться саме на соняшник, планується засіяти 610 тисяч гектарів, і кукуруза десь близько 300 тисяч гектарів. Але посівна кампанія всіх пізніх культур вона ще не розпочалась, тому що ще температурний режим не дозволяє. Я вважаю, що соняшник, якщо так буде наростати тепло на сьогоднішній день, десь почнуть на наступному тижні, може на початку, може наприкінці, почнуть вже сіяти. В принципі, вже ґрунт прогрівся доволі таки непогано. Середня добова температура, перехід через плюс 5 градусів, він вже відбувся 22-29 березня. І зазвичай з переходом на температуру в бік наростання плюс 5 відбувається і активізація всіх ростових процесів озимих культур. Тобто озима вже на сьогоднішній день починає вегетувати, і необхідно зробити всі ті елементи технологічні для захисту цих посівів. Якщо оцінювати цю зиму та початок весни, чи добре зволожений ґрунт? Ну, на сьогоднішній день останні проби відбору ґрунту показали, що у нас знаходиться волога десь
Теж на середньому батарічному рівні. Незважаючи на те, що за березень випало не дуже багато опадів, випало, якщо я не помиляюсь, 24 мм, це 50% від норми. Також протягом всього зимового періоду спостерігався дефіцит зволожування, але тим не менш вологи на сьогоднішній день достатньо. Вона в основному десь 130-155 мм в метровому шарі. Це, в принципі, достатньо для того, щоб сформувався добрий врожай. Якщо протягом квітня і травня додадуться ще опади, то взагалі буде все добре. Я вважаю, що незважаючи на проблему забезпечення добривами на сьогоднішній день, враховуючи їх ціну, ну і інші такі нюанси, але можна очікувати якнайменше середній врожай на майбутнє. Ну, все буде залежати від перебігу вегетації протягом у цих трьох місяців. Якщо не буде ніяких метеорологічних катаклізмів, то, в принципі, можна очікувати на непоганий врожай. Пане Владиславе, а що з добривом? Можна трохи детальніше? Ну, з добривом, ви розумієте, тут ситуація, вона склалась навіть... У нас воно своє чи не? Є і наше виробництво, є і експортоване. Ми дуже багато експортували з Білорусі добриво. Справа в тім, що для того, щоб виробляти добриво, необхідні були енергоносії. Ми знаємо, що сьогодні дуже здорожчав газ, дуже здорожчав газ, в рази здорожчав газ, і завдяки цьому здорожчанню навіть за кордоном, безпосередньо в Великобританії, закрилося, знаю, що декілька потужних таких заводів, які виробляли добриво. У нас теж були проблеми. Ну, але на сьогоднішній день, враховуючи воєнний стан і проблеми логістики, тим не менше, я знаю, що наша Азотики в Черкаській області знаходиться, він завантажений добривами і, в принципі, можна ці добрива купити. Але ціна дуже висока, це близько 26 тисяч за тонну. Практично вони здорожчали, як вже казав, три рази. І зрозуміло, що на сьогоднішній день, враховуючи, що добриво здорожчали, паливомастильні матеріали здорожчали, насіння, воно десь приблизно залишається на тому ж рівні, але логістичні всі ці перевезення, теж ціна, тарифна теж здорожчала. Тобто можна очікувати, що собівартість буде дуже висока зерна. Я не знаю, яка вона буде ринковою, тому що, в принципі, ми ввійшли в маркетинговий рік з дуже високою ціною, ніколи не була настільки висока ціна на хліб, як от в цьому році, в цьому маркетинговому році. І вона не знижується, навпаки, в світі вона збільшується, але ми зараз, враховуючи воєнний стан, ми знаходимося за межами ринкових відносин, і це приводить до того, що у нас ціна не світова. Вона тут внутрішня ціна, і вона, в принципі, падає. Якщо раніше ми могли пшеницю, наприклад, товарну, фуражну, реалізувати десь за 7,5 тисяч гривень за тонну, а навіть продовольчу доходило до 9 і 10 тисяч за тонну, то на сьогоднішній день ціна упала, значно упала, і попит теж скоротився, тому що ми виробляємо значно більше зерна, ніж необхідно для нашої країни. Нам необхідно, раніше вважалось, що необхідно 8 мільйонів тонн для повного забезпечення населення України, але останнього часу я навіть чув такі цифри, хоч що у нас зменшилось населення, і плюс до того населення менше стало споживати хлібобулочних виробів, тому десь, в принципі, достатньо і 5 мільйонів. Тобто, в принципі, ми виробляємо десь приблизно в 10 разів більше, ніж необхідно зерна в цілому
для нашої країни. Також дуже багато ми виробляємо зерна кукурудзи. Ми в минулому році взагалі побили всі рекорди, ніколи скільки ми не отримували кукурудзи, понад 40 мільйонів тоннів. Для того, щоб її переробити, це треба розвинуте тваринництво мати. У нас, на жаль, ця галузь знаходиться в кризі. Ну, а ще враховуючи сьогоднішні моменти, ситуації, нам ще важче буде з цим зерном впоратись. Тобто, якщо не будуть відкриті оці логістичні всі шляхи, а 95% всього зерна ми вивозили саме морем, значить, через порти Одесу, Миколаїв, Бердянськ, Маріуполь, то на сьогоднішній день нам не буде куди дівати те зерно. Ці шляхи залізничні, які на сьогоднішній день обговорюються, ну, я чув такий вираз, я вважаю, що він дуже правильний, що це як горлишко, значить, у бутилки ці, і навіть сплющене. Тобто, все рівно ми багато експортувати через залізничні шляхи не зможемо цього зерна, і нам для того, щоб повноцінний експорт відкрити, нам необхідно відкрити порти і море. Я правильно розумію? Тобто в цьому році, за вашим прогнозом, хліб не здорожчає і його буде вдосталь? Ні, його буде вдосталь, але він здорожчає. Він уже здорожчав дуже сильно. Він на сьогоднішній день, я, значить, моніторю ситуацію на ринку, десь приблизно на 40% вже здорожчав. Ну, просто я думаю, якщо багато його вражає. Багато, але я ж вже сказав, що собівартість цього хліба буде дуже високою. Дуже високою. У нас, ну, справа в тім, що ми десь приблизно половину зерна не вивезли. Половина зерна залишилась у нас в країні. Начебто це достатньо, це приблизно трьохрічний запас є у нас на сьогоднішній день. Але ж тут необхідно враховувати, що у нас частина зерна вона знаходилась в портах, наприклад, Бердянську. Значить, точно є інформація того, що це зерно вкрадене. Також зерно зберігалося в Маріуполі. Що там в Маріуполі відбувається, ми на сьогодні не можемо сказати. Можливо, це взагалі зерно знищено. Це теж можливо таке бути. Ми знаємо, що зараз твориться в Маріуполі. Є інформація, що у цю інфраструктуру також значить, була уражена і в Миколаєві. В Миколаєві ж, в принципі, бойові дії ще продовжуються, не зважаючи на те, що там трошки відігнали ці війська. Тобто ситуація, вона начебто і непогана відносно того, що у нас зберігаються доволі такі великі запаси зерна, але вона критична саме для, ну, необхідно провести інвентаризацію, зрозуміти, яке у нас зерно, по-перше, збереглося, тому що частину ми зрозуміли, що втратили зерна. А по-друге, враховуючи, що внутрішній ринок, він практично не працює, наші фермери, вони не в змозі продати це зерно, яке збереглося у них до сьогоднішнього часу. От саме зараз вони активно його продавали для того, щоб здійснювати посівну кампанію. Вони не можуть його продати, тому що, по-перше, може, немає попиту на нього, перше. По-друге, що ціна, вона вже не відповідає той ціни, яка була на початку зими, скажімо так. Скажіть, будь ласка, як довго може зберігатися зерно? Ну, при відповідних умовах воно може зберігатись доволі таки довго. Якщо його загружають, там є спеціальні сховища, значить, для зерна, то може і 5, і 6 років зберігатися, а ще більш таких і до 10 років зберігатися. Тобто зберегти його можливо, якщо воно зберігається відповідно всім нормам, але тут зараз, є проблема, щоб його не просто зберегти, а отримати нове зерно, те, яке на сьогоднішній день, в принципі, вже культури ці висіваються зернові, і не тільки зернові, і олійні культури. Ми ж не тільки виробляємо зернові культури, але і соняшник. Ми ж лідери є по виробництву соняшника на сьогоднішній день. І от що буде далі,
Значить, як це на економіку України вплине? Негативно, в будь-якому випадку, тому що 40% всіх валютних надходжень – це надходження з продукції сільського господарства. В першу чергу це зернова продукція і олія. Тобто, якщо ми не зможемо експортувати, безумовно, валютні надходження у нас зменшаться в Україні. Ну, прогнози не втішні. Якщо говорити взагалом, як війна вплинула на зернову культуру? Ну, в цілому, якщо казати за те, як призимували озимі культури, я хотів би сказати, що зима у нас була тепла і, в принципі, незважаючи на те, що була доволі таки складна у нас осінь, а осінь у нас була складна не тільки для посіву, але й для збирання, у нас було доволі таки прохолодне літо минулого року, значить, збирання у нас затрималось як пшениці, так і кукурудзи, соняшника, десь як мінімум на 2 тижні, а то і на місяць. Значить, економіка була не дуже задовільна, враховуючи те, що особливо кукурудзу збирали доволі таки вологу, і необхідно її було досушувати, доробляти, значить, цю зернову масу. Але, тим не менше, навіть усі пізні посіви, які були посіяні в жовтні, в листопаді, ми отримали сходи, значить, деякі сходи вони ушли в зиму в стадії сходів, деякі в фазі 2-3 листочків. За зимовий період, враховуючи, що зима була доволі таки теплою, вони дещо трошки навіть підросли і залишились в задовільному стані, скажімо так. Але ми бачимо, що березень вдався у нас доволі таки прохолодний. Він в середньому десь приблизно на 1-7 градусів холодніше, ніж зазвичай. Незважаючи на те, що весняні процеси вони ще розпочались у нас в лютому місяці, на початку лютого місяці. Практично можна сказати, що більша частина березня – це був зимовий місяць. Проте, тим не менше, у ці повернення холодних мас, вони не привели ні до якої негативної ситуації відносно озимих культур. Озимі культури знаходяться в доброму чи задовільному стані. Вологи на сьогоднішній день вистачає для того, щоб вони розвивалися, сформували зелену масу. Тобто, я думаю, що в принципі, для зимних культур у нас нічого не загрожує. Посівна кампанія саме в нашій області, враховуючи, що завдяки Збройним силам України і нашій адміністрації ми продовжуємо працювати, і всі проблеми там острі, вони вирішуються, вона відбувається і вона буде тривати. І я впевнений, що ми засіємо всі поля, які необхідно, нічого, ні одного клаптика. До речі, хочу уточнити. Повідомлялося, що деякі ліси, лісосмуги, там якісь дороги та частини полів мінували. В зв'язку з цим, як багато фермерів так не змогло засадити своє поле? Наприклад, 5% чи 10%? Так, я знаю, що в інших областях це відбувалося. От саме у Запорізькій області, навіть Запорізький район, там, де НСНС, вони виїжджали в полі для того, щоб їх розмінувати. І, в принципі, в багатьох таких областях, де йдуть активні бойові дії, це відбувається. Але саме в нашій області це поодинокі випадки, і у нас практично такого нічого немає. Да, у нас залітали деякі ракети, навіть були повідомлені відносно того, що були травмовані деякі цивільні. Але такого масового характеру точно у нас немає. Тобто у нас можна на сьогоднішній день сказати, що більш-менш добра ситуація відносно бойових дій, скажімо так. Що вони не відбуваються в нашій області і можна спокійно працювати в полі, що ми, в принципі, і робимо. Я дуже вам дякую, що до нас сьогодні завітали. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Владислав Черчилль, директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України. Говорили про посівну кампанію в Дніпропетровській області під час
війни. З вами була Анна Гробенчук. Дякую за увагу.